Сьогодні ми приїхали до наших знайомих. Тут на кордоні з Німеччиною, Польщі. У них є своя фірма по ремонту турбін. Ремонтуються всі турбіни, дуже якісна робота з гарантією. Тут є всі станки. Тут все ремонтує. Dzień dobry. Так є. Я зайду зараз. Ось, дивіться, тут об'єми такі. Тут і німці замовляють в них ремонт. Тому що, звичайно, тут дешевше. Ось такий склад в них. Якщо комусь треба турбіну якісно зремонтувати, будь ласка, звертайтеся. Треба буде вказати марку авто, марку турбіни. І після того можна сказати, скільки це буде коштувати, скільки по часу займає.